Партія контрабанди. Вчора на пункті пропуску Малий Березний прикордонники виявили 2600 пачок цигарок. Керуючи автівкою «Опель», чоловік заїхав на пункт пропуску у зелений коридор. У автомобілі були помічені ознаки облаштування спеціальних сховищ, тому транспорт відправили на поглиблений огляд. У облаштованих сховках прикордонники виявили 2650 пачок цигарок «Мальборо» та «Мальборо Голд» із акцизними марками України. Вони були сховані у лівому та правому порогах автомобіля, над задньою балкою та за заднім бампером. Загальна вартість тютюнових виробів – більше 110 тисяч гривень. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Цигарки та автомобіль, вартість якого понад 200 тисяч гривень, вилучено.